Опинитися далеко від рідного дому, втратити зв'язок з друзями, відкласти проєкти. Ці виклики спіткали активну молодь України, котра до війни переймалася розвитком громад, зокрема написанням грантів, відкриттям хабів, продумуванням сценаріїв, цікавого навчання та дозвілля. Війна поставила все на паузу. Утім, потреба молоді шукати однодумців, інтегруватися в нову громаду – безумовна. Тож, передусім для комунікації й відкрили такий центр, каже координаторка в Ужгороді Аліна Шимон. Ужгородський молодіжний інтеграційний центр – це простір для вимушено переселених осіб, а також місцевої молоді, де вони будуть зустрічатися, комунікуватися, можуть обмінюватися ідеями. Вже на базі нього діє speaking club, будуть board games, тобто це настільні ігри, де молодь буде збиратися, скажімо так, тусити, неформальній обстановці, обмінюватися там ідеями, грати в ігри. Також буде стартувати ще перегляд кінофільмів, це буде кожну суботу. Так само це для неформального спілкування. Ужгород – місто, яке завершує проєкт «Молодіжні інтеграційні центри «Захід». У Львові, Івано-Франківську та Чернівцях такі центри недавно вже відкрили. Діяльність усіх чотирьох дещо схожа. Проте в кожному місті є особливості, роз'яснює проєктний менеджер Лілія Івасько. Наприклад, Франківський центр більше працює з територіальними громадами області, тому там є фокус на громади, де також є багато внутрішньо переміщених осіб. Чернівці мають фокус розвитку молодіжної політики, адже ми працюємо там з молодіжним центром. У Львові ми працюємо з центром Довженка. Вони також мають вже напрацьований такий пул навчань і тренінгів, які проводять на своєму центрі. В Ужгороді є своя специфіка, пов'язана із нацменшинами. Передовсім ми робимо заходи і проекти, які компонент нацменшини, тобто ми робимо окремі навчання для представників ромської національності. Ми запрошуємо їх на інші заходи, які відбуваються безпосередньо в центрі. От тому цей фокус ми тримаємо. Ідею будувати майданчик для комунікації і допомогти активній молоді реалізуватися підтримало агентство США з міжнародного розвитку. Ця діяльність реалізується за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. І в загальному ми підтримуємо створення чотирьох інтеграційних центрів в Україні. Загальна сума проєкту становить більше 100 тисяч доларів, які будуть націлені на організаційну, інституційну підтримку діяльності цих хабів. Ігор – саме з тієї молоді, яка була змушена евакуюватися. Ну, примерно уже где-то с начала марта мы уже сюда переехали из-за обстоятельств, которые произошли. Нас здесь встретили представители ромской нации, наши братья и по крови, и это тут пастор Януш есть, это такой, все его знают здесь, на Радванке, и мы здесь находимся. Они нас приняли в 4 утра, 4, да, и они приняли, открыли нам двери, и сегодня мы так тесно с ними связаны и находимся сейчас вместе. Утім, хлопець, переїхавши до Ужгорода, не сидить, склавши руки. Щосуботи ромська молодь збирається в цьому центрі та міркує над втіленням нових ідей. До прикладу, команда однодумців Ігоря планує відкрити в Ужгороді дитячий табір, до якого зможуть ходити і вимушені переселенці, і містяни. Ми в Харкові працювали цією командою в таких проєктах від ЮНІСЕФа. И мы сейчас занимаемся вопросом проектом над созданием лагеря детского. И как раз когда у нас поднялся этот вопрос, то сейчас мы попросили о том, чтобы нам пришел человек и рассказал нам, как лучше что провести, как организовать. Это будет служить для того, чтобы и дети между собой сдружились, чтобы вожатые и люди, которые будут приходить проводить тренинги, они смогли общаться, ну, давать им поддержку, и им было в этом плане легче. И как раз будет служить для будущего и работы и с молодежью, и с детьми. Крім регулярних навчальних заходів та дозвілля, уже в серпні стартує кемп. 10 осіб упродовж 5 днів зможуть опанувати навички написання грантів. Ще молодь має можливість виграти 3 міні-гранти на суму по 45 тисяч гривень і реалізувати свої ідеї.